Сьогодні вночі, 15 червня, у Мукачеві горів супермаркет «Олмо». Торговий заклад спалахнув на вулиці Данила Галицького у мікрорайоні Росвигово. Оскільки магазин цілодобовий, то у приміщенні на час займання знаходилися люди. Повідомив про це охоронець, який помітив дах на даху дим. Він попередив про небезпеку персонал та відвідувачів, і вони швидко залишили будівлю. Над ліквідацією пожежі працювали чергові відділення 17 та 18 державних пожежно-рятувальних частин. О 3 годині 40 хвилин рятувальникам вдалося зупинити полум'я і у подальшому майже через 40 хвилин повністю його ліквідувати о 4 годині 19 хвилин. Вогонь встиг знищити покрівлю на площі 35 квадратних метрів та пошкодити перекриття та меблі на мансардному поверсі. Постраждалих внаслідок відповідної пожежі немає. Сьогодні через значні пошкодження роботу магазину довелося зупинити. Наразі збитки ще підраховують. Велика кількість товару зіпсовано, виробниче приміщення, яке виготовляло хлібобулочні вироби, відповідно інгредієнти, з яких виробляли, також цілком знищені. Як бачите, саме приміщення частково складське, частково другий поверх, де також ми його використовували, знищено, думаю, відсотків на 50. Яка сума збитків наразі, ну, тяжко сказати, будемо підраховувати. На відео з камер відеоспостереження видно, що це був підпал. Двоє чоловіків на велосипедах під'їхали до задньої частини будівлі. Один з них облив частину даху легкозаймистою речовиною, а інший підпалив. Жителі обурені при своєчасному фінансуванні з державного бюджету силовиків, при фінансуванні у кілька мільйонів з місцевого бюджету муніципальної інспекції, а порядку не додається. Хіба що штрафи для простих людей. За торгівлю, які десь вирішили продати свою продукцію з города, чи за неправильно запарковану машину. І громадяни чесно сплачують усі ці штрафи. Але в таких ситуаціях сподіваються на захист та відповідну роботу від силовиків. За сьогоднішнім фактом ситуація наступна. Попередньо встановлено, що двоє невідомих осіб умисно пошкодили продуктовий магазин, обливши його легкозаймистою речовиною, після чого підпалили. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Зараз у поліції встановлюють обставини даної події і встановлюють осіб, які причетні до цього злочину. Нещодавно голова ОДА заявив, сподівається, що у Мукачеві стріляти не будуть. Тим часом за останні 10 днів у Мукачеві вже зафіксовано 3 серйозні підпали. Магазин на Духновича, супермаркет у мікрорайоні Черйомушки та супермаркет на Данила Галицького. І всі ці випадки – справа рук горе-паліїв. Останній випадок стався на сьогоднішній ранок. У магазині знаходилися працівники, могли бути і покупці. Це не тільки знищення майна, а й замах на людське життя. Такі вчинки та ситуації створюють дуже погану атмосферу для розвитку бізнесу, залучення інвестицій, ненадходження грошей в казну краю. Через карантин мало туристів, громадськість та бізнес очікують реальних кроків від силового блоку Закарпаття та всіх, кому щось відомо. Необхідно допомогти виявити злочинців, адже всі зацікавлені у тому, щоб жити у місті номер 1 було безпечно та комфортно.